Сьогодні на обороні нашої держави стоять найхоробріші чоловіки з усієї України. Вони стримують ворога та захищають суверенітет і цілісність нашої неньки України. Проте інколи ціною власного життя. Так віддав душу Богові Дмитро Шаленик. Чоловік народився 19 січня 1983 року. З перших днів війни пішов захищати свою батьківщину. Проте злочасна війна обірвала його життя. Це сталося 12 травня 2022 року у селі Гуляй-Пільське, поблизу Запоріжжя. Усі в жалобі, у церкві Дмитрові віддають останню шану. Сядай, позадіться ми немочі наші, імені Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Твої, Сина і Святому Духу. І до нього, і віки віков. Амінь. Дмитро Шаленик був водієм противотанкового взводу 128-ї гірсько-штурмової легендарної бригади. Попрощатися з полеглим воїном прийшли побратими. Подякували за службу, за те, що разом пліч-опліч боронили державу. Сьогодні востаннє схиляють голову. Родина, друзі та односельчани – усі в жалобі. Проводжають Дмитра на небеса з молитвою та просять, аби його душа знайшла спокій. Душа його благий, отвориться. Приносимо глибокі співчуття усім близьким Дмитра. Дякуємо герою за його подвиги. За кожного воїна, що зараз зі зброєю охороняє Україну, та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо. Адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.